Мене звуть Вікторія, я з округу Лаойс, невеликий округ в серці Ірландії. Я дивилася програму свята, що транслювалася на каналі RTI 2014 року. Президент Ірландії Майкл Хіггінс саме був з офіційним візитом у Сполученому Королівстві. Ця трансляція дуже вплинула на мене. Я пишалася, що ірландська культура та люди були в центрі уваги. Я жила в Лондоні приблизно 6 років, але вирішила повернутися додому. Я знову занурилась в цю культуру і музику. Я тішуся своїм рішенням. This message is brought to you by the European Broadcasting Union and RTE. Every day, millions of people across Europe are inspired by public service media. Find out more about their stories at keepmediagood.ie.